В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Вітаю. Перевірку щодо конфлікту між двома працівниками поліції та Ужгородцем почали сьогодні правоохоронці. Про це повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. За її словами, близько опівночі до міської лікарні Ужгорода звернувся чоловік. Від допомоги він відмовився. Також на 12:40 він не написав заяву до правоохоронців. Особи поліцейських встановили. Юрій Лакатош каже, подія трапилася на вулиці Одеси. Спустився якийсь чоловік мого віку, не представившись, почав відбирати у мене велосипед. Тобто він по гражданці заявив, що він поліцейський, і обвинив мене в крадіжці мого велосипеда. Після чого я почав оборонятися, виник конфлікт. Він покликав свого колегу, після чого просто мене побили. Повалили на землю і почали ногами бити. Не руками, а просто ногами в берцях по голові, суба по голові. Більше про це дивіться у наступному випуску новин. Хода до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом відбулася сьогодні в Ужгороді. Учасники вирушили від коледжу культури і мистецтв, пройшлися вулицями Минайського, Грушевського до бібліотеки на 8 березня, де відбулася лекція про профілактику ВІЛ-інфекції та СНІДу, розповів організатор Ярослав Сокач. Мета даного заходу – це привернути увагу суспільства до проблем, які пов'язані з даною проблемою. І нагадати всім, що дана проблема стосується кожного з нас. Ми першу частину сьогоднішнього заходу ми вже пройшли, це була у нас вулична робота серед мешканців міста, була розповсюджена соціальна реклама та вручені квіти із символічною червоною стрічкою, яка є символом солідарності з ВІЛ-інфікованими та хворими на СНІД. Я про СНІД вже давно знаю, це міжнародна хвороба, яка щораз більше косить людей, і цією ходою ми можемо сказати, ми виразили протест цій хворобі, ми висказали свою думку щодо неї. І ми, гадаю, що, може, крики наші дійшли там до небес, і Бог щось зробить, щоб ті люди здорові були. Сім навчально-виховних комплексів Мукачева стануть ліцеями та гімназіями. Таке рішення прийняли на вчорашній сесії міськради, сказала начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачева Катерина Кришинець-Андялоші. Більше в сюжеті Олександра Курти. Це Мукачівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія. Тут навчається понад 750 дітей. Реорганізують його у Мукачівський ліцей номер 8. За словами директорки закладу Андріани Бойко, на навчальний процес це не вплине. Ми просто відокремлюємося від дошкільного закладу і відповідно ми залишаємося школа в тому об'ємі, яка вона є. Початкова школа, школа середня і школа старша. Кожного вчителя має бути наказом переведено в новий навчальний заклад. Я думаю, що воно впливати на навчальний процес або на працевлаштування працівників практично неможливо. За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міськради Катерини Кришинець-Андялоші, проведуть реорганізацію впродовж 2 місяців. В законі України про загальну середню освіту зі змінами такого типу навчального закладу, як навчально-виховний комплекс, не існує. У законі передбачена початкова школа, гімназія або ліцей. Ми будемо мати 7 закладів дошкільної освіти, 5 ліцеїв та 2 гімназії. Всі, як працювали, так і надалі будуть працювати. Ми вступаємо у новий бюджетний рік 2020, вже бюджет міста на галузі освіти формували саме із цими типами навчальних закладів. Як зазначає Катерина Кришинець-Андялоші, опісля реорганізації закладів буде оголошений конкурс на керівні посади. Олександр Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Законність надбудови в історичній частині Ужгорода на вулиці Духновича, 6, наступного тижня перевірить комісія. Вона складатиметься з представників міськради, Державної архітектурної будінспекції та відділу охорони культурної спадщини Закарпаття. Про це розповів головний спеціаліст відділу Костянтин Куцов. Більше про це в сюжеті. Ужгородець Ярослав Дроздовський проживає із сім'єю у другій квартирі на вулиці Духновича, 6. За його словами, незаконне будівництво сусіди розпочали 2 місяці тому.
Це спільний двір на мешканців будинку під номером 6. Тут є 5 квартир. Ми всі ним користуємося. І ось можете побачити, як виглядає надбудова. Вони збільшили більше, ніж на 2 метри висоту власної квартири, чим перешкоджають інсуляції, належні до квартири, яка належить мені. Межує із будівництвом на Духновича дитяча музична школа номер 1 імені Чайковського. Олена Хрим, директорка навчального закладу, каже, найперше, що бентежить, будівництво необгороджене. У нас понад 650 дітей в школі. Всіх утримати, ви туди не ходіть, бо там може щось впасти на голову, розумієте, це і десь моя відповідальність. Чи страшно мені? Так, мені страшно, фактично на території школи будують. Що будують, ми не знаємо, але саме страшне, що там може бути. Тому що ви розумієте, що вікна цієї новобудови, вони фактично виходять на територію школи. Добре, тобто, ну, не добре, але якщо це жилий будинок, це одне питання, але там може бути і ресторан, там може бути і якийсь інший заклад. За інформацією головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, ніяких дозвільних документів на будівництво другого поверху власники квартири номер 4 на Духновича не погоджували. Управління містобудування і архітектури ніяких містобудівних умов і обмежень не надавалося. Автоматично дана інформація пішла в інспекцію державного будівельного контролю і ніяких погоджень не було від охорони культурної спадщини департаменту культури, в зв'язку з тим, що вони також ці забудовники не зверталися. Головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Закарпатської ОДА Костянтин Куцов розповів, що вже попередньо виїжджали на будівництво. Висновок – власники квартири номер 4 не мали права розпочинати будь-які роботи без дозволу, бо ця вулиця знаходиться в історичній частині міста і внесена до об'єкту культурної спадщини «Замкова гора». Спілкувався із власником будівництва, особою, яка представилася власником будівництва. За його словами, ну, те, що він робить, ну, це елементарна необізнаність із законодавством. Ну, за його словами, документів у нього немає ні по лінії містобудівні, ні по лінії охорони культурної спадщини відповідно. Ми зв'язувалися із власниками четвертої квартири на вулиці Духновича, 6 в Ужгороді і отримали смс-повідомлення. Вибачте, зараз у відрядженні за кордоном, буду 4 грудня. Ми готові почути позицію власників і оприлюднити у наступних випусках новин. Діана Фуско, Віктор Пойда, новини на Суспільному. Виставку творів закарпатського художника Золтана Мички відкрили вчора в обласному музеї імені Бокшая в Ужгороді. За словами організаторки заходу Юлії Мички-Левченко, на виставці представили 75 робіт, написаних з 90-х років. Деталі в сюжеті. З Мукачева на виставку приїхала Віра Федіва. Жінка каже, художника Золтана Мичку знала особисто. Подобається його... все-таки гори. Гори, Карпати. Цікаві, коли є храми, такий цікавий стиль. Така релігійна тематика, але з погляду такого, ну, неординарно, не так, як всі. Прийшов подивитися на роботи художника, вчитель Золтана Мички Володимир Микита. Я йому допомагати не потрібен був. Це талановита людина. Мені, я тепер дивлюся останні, нібито я всі віджу, що і деяких робот я не бачив. Тому звичайно ходжу по залах і ще подивлюся. То це надзвичайно талановита виставка, талановита людина із дуже, дуже серйозними роботами. Організаторка заходу Юлія Мичка-Левченко каже, це перша виставка робіт художника. Я пишаюся своїм татом. Тато дуже багато часу проводив зі мною. Він вчив мене трошки малювати, бачити глибше, дивитися і шукати щось нове в природі. Завжди звертав увагу на людей, які багато працюють. Він завжди був в пошуках, він ніколи не зупинявся, завжди щось шукав, вчився. Виставка в обласному музеї імені Бокшая триватиме до 15 грудня. Мар'яна Липай, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 17:00.